Друзі, всім привіт! Перша перегонка солодової браги на апараті Aquagradus Deluxe. Попередніми відео ми ставили солодову брагу на цій ємності, а сьогодні ми будемо її переганяти. Брага збродила за 5 днів, активне бродіння було 2-3 дні. І коли брага починає освітлюватися, то її вже можна перегонати. У нас на каналі є вже відео по першій перегонці на апарати Deluxe, але при перегонці солодової браги є свої особливості. По-перше, і саме головне, це те, що усі зернові, фруктові, а також зайве і для сахарної браги буде використання мідної насадки. В ідеалі мати мідний куб, у нас куб нержа, тому при даній перегонці ми будемо використовувати мідні кольця. Мідні кольця потрібні для того, щоб зв'язати всі зерні з'єднання, що спирт-сирець отримати вже без цих з'єднань. Також солодова брага дуже піниться. Тому ми обов'язково використаємо пеногасник, а також не зайве буде мати діоптер. Діоптер встановлюється безпосередньо на ємність, і коли з'являється піна, треба зменшити потужність нагріву, щоб піна не попадала в відбір. Встановлюємо апарат, дефлегматор я не ставлю, він не потрібен. Царга заповнена мідними кільцями. І перегоняти ми будемо на максимальної потужності, зменшувати тільки, коли піде піна, а до нуля в строї. Для цього ми контролюємо або температуру в ємності, коли температура в ємності досягне 100 градусів, значить спирту там не залишилось, або поверхньому термометру на колоні також, коли досягає 99,5. Або самий найкращий спосіб – це контроль спиртозності в строї. Коли в строї вже буде 0, прекращаємо першу перегонку. Перегонка закінчується. Ми відібрали сирець. Як я нагадував, що найкращий засіб перевірити, що спирту немає, це замірити спиртозність струї. Як тільки у мене буде 0, я виключаю і будемо вже зустрічатися на другій перегонці. Ще раз нагадаю, що щоб зробити другу перегонку ароматну з відбиром голів без дефлегматора, потрібна більша кількість сирцю. Можна перегнати 9 літрів, як у мене, але це буде багато голів, багато хвостів і мало тіла. Щоб отримати більшу кількість тіла, я роблю 2-3 перегонки перших, а потім одну загальну. І ємність 50 літрів оптимальна для перегонку 30-40 літрів сирця. На другій перегонці теж є свої нюанси при перегонці ароматного спирту сирцю. Ви побачите, як правильно зробити ароматний, але при цьому чистий напій.